Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, чим живе армія. Як закінчився перехід на реєстрацію старлінків? Чого більше користі чи шкоди? Поговоримо про те, що указ, який підписав Зеленський, про те, що чоловіки до 60 років можуть служити в ЗСУ, може бути не лише корисним, а й шкідливим. Ну, наприклад, радянські полковники можуть повернутися і принести свої звички до армії, яка змінюється на європейську. Поговоримо багато про що будемо сьогодні говорити. І говорити будемо сьогодні з військовослужбовцем, офіцером ЗСУ, який служить сьогодні у 2-му медичному батальйоні, Саїдом Ісмаїловим. Саїде, вітаю. Добрий вечір. Щиро радий бачити. Скажи, будь ласка, служба Саїда Ісмаїлова проходить у 2-му медичному батальйоні. Як виглядає звичайний день в цьому батальйоні? І що за 4 роки змінилося, і до чого ти так і не зміг звикнути? Звичайний день в медичному батальйоні. На лінії бойового зіткнення ми зараз виконуємо поставлені бойові завдання. Він не нормований. Він як знак нескінченності, як та вісімка, ніколи не закінчується. Поранених, яким потрібно надавати допомогу, можуть привезти вночі, вдень, ввечері, вранці. Іноді їх нема, іноді їх дуже багато. І немає ніякого, знаєте, сталого розпорядку дня. Ти постійно до усього маєш бути готовим. Ну це, як знаєте, як на війні, людина, що знаходиться на лінії бойового зіткнення, виконує бойові завдання, в неї завжди кожну хвилину, кожну годину сюрприз. Тобто війна інтенсивна, війна високотехнологічна, вона завжди непередбачувана і неочікувана, і тому в тебе не може бути ніякого сталого розкладу. І друге питання, яке було? До чого ти так і не зміг звикнути за 4 роки? Ну, давай відверто, давай так. Наші глядачі можуть не знати. Ти прийшов як людина, навіть не світська, релігійна, ти муфтій. І ти прийшов служити, взяв і зброю теж до рук. То що змінилося в твоєму житті? Що змінилося, але до чого ти не зміг звикнути? В житті змінилося абсолютно все, от абсолютно все. І це, мабуть, як у всіх українців, коли почалась повномасштабна війна, і ми всі більше не живемо в тій минулій дійсності, яка вже ніколи не повернеться. Ми адаптуємось, пристосовуємось, навчаємось. Так само і я спочатку добровольцем. Я був в добровольчому медичному батальйоні госпітальєри, і мене мобілізували лише у 23-му році, у жовтні 23-го року. І коли ти доброволець, це один стан, один досвід, це інші зовсім взаємини зі своїми побратимами. Коли ти потрапляєш в Збройні сили, ти потрапляєш, знаєте, от Збройні сили, як у нас жартують, це великий тупий предмет, от, типу кувалди. Да, він міцний, він потужний, але це не якийсь там буравчик або маленька викруточка, а це щось велике, масивне, воно виключно бухає отак. І я це до того, що армія, ми успадкували від радянських часів дуже багато елементів, які існують досі, незважаючи на те, що наша армія реформується, є прогресивні бригади, батальйони, корпуси. Це ж таки оця тяглість, спадкоємність радянської армії, радянської системи, вона відчувається, але до усього можна звикнути. От єдине, що мені дуже важко зрозуміти, це люди, ризикуючи власним життям, безпекою, коли вживають алкоголь. От буває так, що людина виконує бойові завдання, вона має прикривати певний сектор, виконувати дуже важливі бойові завдання, вона накидається, і тоді багато проблем відбувається з цією людиною, з побратимом, і через чийсь провтик може бути і на лінії фронту. Ну, ми як мусульмани, ви знаєте, ми не вживаємо алкоголь взагалі. І я коли розмовляю з побратимами, які вживали і через це потрапили в якусь халепу, я питаю, а воно було того варте? От досі не можу зрозуміти, невже воно того варте, щоб тебе вбили, щоб тебе важко поранили, щоб ти опинився у полоні, воно того варте? То, знаєте,
багато до чого можна пристосуватися, звикнути, намагатися змінити, але є певні речі, і ці речі стосуються особистості людей, коли вони, незважаючи на велику небезпеку, все одно продовжують це робити. Або як, наприклад, деякі пілять відосики, як то кажуть, і публікують їх в соціальних мережах. От. І коли вже тисячі, мільйони разів сказали, і офіцери кібербезпеки, і командири, і усі, не викладайте нічого. Все одно, незважаючи на це, на інструктаж, на навчання, на контроль з боку командирів і відповідних там офіцерів, все одно знайдеться якась обдарована людина, яка щось засниме і викладе в соціальні мережі. І ти потім тільки отак от можеш прикривати свою голову і думаєш, ну як? Ну як? Ну тебе ж 100 разів сказали. Ну отаке. І сподіваєшся, щоб ті осінтери російські, які працюють, щоб не навели і щоб нічого не прилетіло. Так сподіваєшся, що не дай Боже. А з питання вживання алкоголю я підтверджую, я коли служив на Запоріжжі, це 22-й рік, а весною у нас була проблема, двоє пішли до місцевих, які торгували. Трохи не туди зайшли, один загинув, інший в полоні до сьогоднішнього дня. Це звичайні солдати, щоб ти розумів, не якісь там особливі офіцери, цінні такі, за яких тримаються, але його не віддають. От просто його не віддають. Він там знаходиться. І це страшна ситуація. Пішов за пляшкою, а один віддав за це життя, інший зараз роки життя в російських катівнях. Але все одне, життя триває. Ти служиш. Скажи мені, будь ласка, от ти час від часу реагуєш на деякі речі, і я розумію, що ти реагуєш тільки на те, що тебе зачіпає. Наприклад, була історія зі старлінками. Ти написав допис. І фактично зараз вже запроваджена міністром оборони реєстрація старлінків добігає кінця. От зараз, після всього, що ти спостерігав, після всього, що відбулося, як ти можеш сказати, по-перше, як пройшла для тебе перереєстрація? Це перше. Бо ми з тобою коли говорили, там були нюанси. Друге, чого було більше? Користі чи шкоди? І як часто тепер будуть відбуватися перереєстрації через те, що росіяни відверто створюють вже схеми реєстрації на українців? Чесно кажучи, я не уявляю, як будуть часто відбуватися перереєстрації. Ну, чинний міністр оборони у нас був до цього в країні міністром цифрових технологій, цифрових інновацій. Я думаю, що вони, ну, маю надію, в них буде якийсь алгоритм дуже надійний. А що мене здивувало з цією історією про Starlink? Ми маємо Starlink ще з тих часів, коли ми були добровольцями. І звісно, що це цивільний Starlink, який придбаний нами за свої кошти, сплачується його використання нашим коштом, тим, що допомагають наші друзі і спонсори, те, що люди дають за донати. От. І цей цивільний Starlink, з яким от я безпосередньо працюю, за який я відповідаю, я в один день дивлюсь новину, яка доводиться і засобам масової інформації, до особового складу, а наступного дня цей Starlink ще не зрозуміло, як поїхати. Ну, я, чесно кажучи, не знав про те, що існує там його реєстрація через військову частину. Я, як людина, що звикла до військових порядків, я знаю, що військове майно облікується певним чином, да, по певному військовому алгоритму, а цивільне майно, те, що не належить Збройним силам, наприклад, це твоя там власна автівка, власний Starlink, там що ще в тебе є, ти сам несеш за неї відповідальність і сам там маєш цю автівку ремонтувати, заправляти, або той же Starlink там сплачувати за нього. І відповідно, коли я дізнався про цю інформацію, я і гадки не мав, що це можна зробити через військову частину, і я чомусь, в мене навіть не промайнула така думка піти до зв'язківців і спитати. Я просто поїхав у місто, у велике місто, прийшов до ЦНАПу, який знайшов там в пошуку, і подав заявку на те, щоб мій Starlink підключили. А відключили, ну, буквально за добу. От тільки появилася інформація, що буде відключення Starlinkів, і його вже відключили. Я думав, ну це просто оперативно. Бо зазвичай у нас, коли впроваджується якась там реформа, якісь зміни, вони довго дискутуються, довго впроваджуються.
і потім воно може виникнути, а може і не виникнути. От знаєте, от для нас, як для мусульман, дуже цікаво, коли пішли розмови про сухпаї за стандартом халяль. Ті, що можна вживати мусульманам. Тобто там немає свинини, немає інших інгредієнтів, які не можна вживати мусульманам. І оце обговорення, там дискусії, там відбувалися, і на виході цей сухпай не народився досі. Жоден з мусульман не тримав цей ЗСУшний сухпай в своїх руках. Хоча про це так багато розмовляли і розповідали, там дехто встиг попіаритися на цьому, але продукт так і не народився. А тут тільки сказали, і за добу вже Starlink не працює. І я був дуже здивований, але я розумію військову доцільність. Якщо ворог почав навіть за допомогою Старлінків використовувати так звані Старлінк-льоти, а це інновація, вона належить насправді Збройним силам України. Ще коли я в 57-й окремій мотопіхотній бригаді був у батальйоні безпілотних авіаційних комплексів, то наші оператори, наші батальйони вже широко застосовували. Я не буду називати там борти, як вони називаються, як вони працюють, але це ж не секрет, те, що ми застосовували і продовжуємо застосовувати так звані Старлінк-льоти. Тобто ударні дрони, які працюють не на радіосигналі, а саме на сигналі Старлінка. І ворог, який постійно у нас вчиться і масштабує наші прогресивні, високотехнологічні розробки, він починає активно масштабувати і застосовувати. І коли з'явилася така інформація, що вже вглуб України залітають їхні безпілотники на Старлінку, мабуть, це і спонукало швидше робити це відключення. Тому з точки зору бойової доцільності, безпеки, якщо це буде працювати, то це дуже корисно і потрібно нам. Але я ж у своєму пості попереджав, що будуть розроблятися схеми. Росіяни – це схематозники. Наприклад, от наклали там ембарго, певні санкції на торговлю нафтою, вони винайшли так званий тіньовий флот. Вони винаходять постійно якісь схеми, за допомогою яких вони досягають потрібних їм результатів. От так само я відразу в своєму пості у Фейсбуці подумав, що, скоріш за все, вони можуть використати і людей, що залишились на тимчасово окупованих територіях з українськими паспортами. Вони можуть своїх агентів впливу на територіях України використовувати. Тим більше, що церкві Московського патріархату, вони переповнені фанатичними прихильниками Росії. І це не лише на Сході, але це там, наприклад, і в Почаївській лаврі можна спостерігати, а це вже захід України. Відповідно, якщо буде команда з центру, то наш ворог почне використовувати цивільне населення для того, щоб вони закупали і оформляли на себе ці старлінки. Тобто, якщо хтось скаже, що це дуже важко, це нереально, важко зробити тіньовий флот, бо корабель – це не старлінк маленький. Корабель, той, що перевозить нафту, це величезне судно. От. І я думаю, що такі схеми, які полюбляють швиденько напрацьовувати за допомогою своїх спеціальних служб, росіяни можуть використати. І було б дуже добре, якби ми використали це вимкнення старлінків, бо на всій лінії фронту наш ворог використовував старлінки на нашій території. Я не знаю, чи вдалося скористатися цим, але якщо ми робимо якийсь високотехнологічний крок, то потрібно, щоб він давав позитивний результат. Дай Боже. До речі, хочу, щоб наші глядачі зараз написали, що вони знають про цю історію, чи стикались вони вже з перереєстрацією Старлінків. Якщо стикались, напишіть, успішно, неуспішно. Взагалі, як у вас це пройшло? Пишіть, це цікаво. Дякую за те, що ви активні. А ще поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео і не забудьте підписатися. Це все важливо. Напишіть, звідки ви дивитесь. Місто, селище, країну, регіон. І, як завжди, цікаво, де Троєщина, центр Всесвіту. Вона сьогодні тут, якщо тут, це супер. Дякую. Саїде, скажи, будь ласка, але ж ти казав, що велика вірогідність того, що це можуть протягувати через мережу агентів ФСБ в російській церкві.
Ну, давай відверто. Росіяни ж збирають агентуру, проводять деякі акції, займаються розповсюдженням брехливої інформації саме через такі мережі. А чи можуть росіяни так само використовувати Російську православну церкву для того, щоб на її прихожан, але з паспортом України, реєструвати старлінки? Ну, от, Бориславе, дивись, нам навіть не потрібно як щось фантазувати і використовувати. Служба безпеки України Так. десятки випадків зареєструвала співпраці священників православної церкви, що знаходяться в єдності з Московським патріархатом, проти національних інтересів України, проти Збройних сил України. Були зареєстровані випадки шпигунства, диверсійної діяльності та чого завгодно. От, відповідно, тут нам навіть, як то кажуть, і до бабки не ході, що ми маємо у себе величезну розголожену агентурну структуру, яка прикривається релігією і відверто працює на нашого ворога. Тому виключати будь-які спроможності цієї агентурної мережі, ну це просто безглуздо. Ну, я погоджуюсь. До речі, жодного мули, жодного рабина, жодного ксьондза щось не бачив серед тих, хто працює на росіян. Дивний збіг обставин. Навіть не знаю, може зірочки так співпали? Буває. Але при всьому цьому жарти жартами, але проблема доволі серйозна. Скажи мені, будь ласка, але ж сьогодні і війна відрізняється. Відрізняється на фронті від тої, яка була, наприклад, в 22-му, навіть 23-му році. Вона стає більш технологічнішою. Але лише дронами та без людей воювати неможливо. Я пам'ятаю, як мій ротний казав, поки наш чобот на цій землі, цю землю ворог не взяв. Поки ми свій чобот не поставили на його позицію, ми ту землю не взяли. Тому без піхоти нікуди. Наскільки взагалі відчувається сьогодні нестача людей на фронті? І скажи мені, будь ласка, яке ставлення військовослужбовців до конфліктів громадян з військовослужбовцями ТЦК? Нестача військовослужбовців на фронті відчувається дуже помітно. І це навіть не лише там в піхотних штурмових батальйонах, навіть і в медичних батальйонах. От навіть в тих батальйонах, що не сидять безпосередньо там в бліндажі, в окопі, не тримають конкретну позицію. А ті, що переб'ю, я правильно розумію? Є вакантні посади не на нулі навіть, а просто в підрозділах медичних, і вони не заповнені. Абсолютно вірно. Є вакантні посади в медичних підрозділах, і це підрозділи забезпечення. Це і медики, і старший медичний персонал, і молодший медичний персонал, навіть водії. Навіть водіїв не вистачає. От. І відповідно, ті наші побратими з піхоти, штурмові війська, дронщики, арта та всі, хто завгодно, в тому числі і медики, всі працюють на межі. На межі виснаження, перевтомлені, потрібно постійно працювати, замінити нема кому, персоналу не вистачає. От. І люди б'ються для того, щоб ворог не просунувся, не прийшов до наших домівок. І нам важко багатьом, ну всі, хто опиняється в цій реальності. Знаєте, Лех Валенса сказав, точка зору залежить від точки сидіння. І коли ти сидиш десь в тилу, в тебе може бути одна точка зору, одна бачення, але коли ти опиняєшся безпосередньо ось тут, твоя точка зору змінюється. Ти починаєш розуміти те, що тебе було незрозуміло, наприклад, там в тилових містах. І опинившись тут, ти бачиш, як от, знаєте, у фільмі «Тонка червона лінія». Війна про війну, коли дуже незначна кількість воїнів тримала навалу ворожої армії. От так само і у нас зараз, фактично, у нас тонка жовта-блакитна лінія. От ті воїни, всі ті, хто тримають оборону, їх настільки не вистачає, що, чесно кажучи, я просто не розумію, як люди, ті, що ухиляються від захисту, ну, ладно, допустимо, вони не хочуть захищати батьківщину, але самих себе. От просто навіть якщо ти настільки аморальна людина, що для тебе
захищати батьківщину неважливо, навіть свою родину неважливо, навіть свою дитину, навіть свій дім, самого себе захищати. Ну чого тебе має захищати інший чоловік або жінка? От, і нам абсолютно не зрозуміло, як люди лягають спати і спокійно собі сплять, навіть не уявляючи, що якщо оця тонка, жовто-блакитна лінія захисників України не втримається і буде прорив, то вже вранці можуть постучати прикладом в двері, а можете по голові, якщо ворог зайде. А що буде, коли заходить ворог, ми можемо подивитися по масових знищеннях цивільного населення в Бучі, в Куп'янську, в інших містах. І це ще ми не знаємо, не всі розкопали злочини на тимчасово окупованих територіях. Тобто, як ви спокійно спите, знаючи, що якщо оті звитяжні і героїчні наші воїни, які тримають оборону, не втримають через виснаження і нестачу особового складу, як ви спокійно спите? Ви можете просто проснутися, а з вами вже вітається окупант. Відповідно, на фронті дуже багато питань з цього приводу. От мене тому й дивує це, тому що я розумію, що може так статися, що навіть ті, кого вже списали, будуть вимушені повертатися на фронт. Я і про себе теж це розумію, до речі. Тому що велика нестача. І не тому, що нема кому служити, а вони якось дивно уникають цієї служби. І от я говорив з 110-ю бригадою, це героїчна бригада, я знаю їх ще з Завдоса, який вони тримали, там служили мої друзі, служать мої друзі, але вони кажуть зараз страшні речі, в них не вистачає в штабі діловодів, це неймовірна ситуація, не вистачає людей, і вони шукають на вакансії, їм не вистачає ремонтників, водіїв, а рота НРК, це наземних роботизованих комплексів, шукає собі операторів. Це не тримати кулемет, тримати його на нулі, це навіть не піхота, але теж немає. І я не можу зрозуміти, що повинно статися, яка мотиваційна кампанія, хто повинен її залучати, кого потрібно до неї залучати, щоб у українців змінили ставлення. Саїде, давай відверто, ти розумієшся на релігії, може закликати представників всіх релігійних громад звернутися до своїх прихожан. Я просто не знаю, що ще пропонувати. Я чув, як деякі священники звертаються до парафіян, щоб вони почали змінювати своє ставлення до ТЦК і до служби в ЗСУ. Може, ще на іншому рівні треба, на державному рівні все ж таки президент повинен звернутися до виборців, не тільки до своїх, до всіх. Чи це все вже не допоможе, як ти вважаєш? От ти, Борислав, згадав щодо священників. Я би в першу чергу спитав би у священників, бо вони в нас мають броню від мобілізації. Ви, мабуть, знаєте про це. Я до глядачів кажу. А у нас 40% посад військових капеланів. Це не бойова посада, це військовий священник. 40% посад військових капеланів не заповнені. І виникає питання, навіщо тоді священникам давати бронювання, якщо у нас у війську нема майже половини капеланів, які мають допомагати нашим воїнам підтримкою, словом, присутністю поруч, молитвою, гуманітарною, соціальним служінням. Знаєш, Борислав, я думаю, що потрібно, якщо би державні діячі дослухалися до наших порад, потрібно зменшувати бронювання, знімати бронювання з великої кількості заброньованих людей, які по-хорошому мали би підсилити наше військо. І з іншого боку, звісно, що потрібна потужна соціальна кампанія, інформаційна, і я думаю, що церква може зіграти в цьому свою роль. Коли я кажу церква, я маю на увазі всі церкви, патріотичні, проукраїнські релігії і конфесії. Бо ворог вклався добряче грошима в свою пропаганду проти Збройних сил України, проти мобілізації, проти захисту України.
І ця інформаційна кампанія, вона продовжується. Відповідно, нам потрібно робити свої сюжети, свою інформаційну діяльність. І не лише церква, але і державні інституції, ну, знаєте, мають показувати власним прикладом. От у священному Корані Всевишній Аллах в сурі Асаф, а сура Асаф – це та глава Корана, яка каже саме про бойові дії. От як так цікаво співпало, от саме слово Асаф, яке використовується в цій сурі священного Корану, ці бойові ряди. Коли тоді у середньовіччя будували бойову побудову певними конфігураціями, колонами, там, ланками, от, то вибудовували от певним чином рядами. І от саме в цій сурі Господь, звертаючись до віруючих, каже: «Ліма такулюна маля тафалюн». Чому ви кажете те, що самі не робите? І далі каже: «Воістину Господу мерзенно, коли ви кажете те, що самі не робите». То, відповідно, от знаєте, я зараз спостерігаю, як Європа готується до війни. І я нещодавно пройшла новина про те, що королева Норвегії, вона записалася в резервісти і проходить військову підготовку. Це королева. Ну, знаєте, це не виборна посада. Бути монархом – це не виборна посада. Це тебе не обирають там на 4-5 років. Це ти народжуєшся монархом і до кінця своєї життя залишаєшся монархом, і після смерті тебе вважають монархом. Тобто це людина, яка, ну, фактично протягом століть, тисячоліть ототожнює певну владу в цій державі, лідерство в цьому народі. І коли королева іде в резервісти і проходить навчання і бойову підготовку, ну це, мабуть, найкращий приклад для свого народу. Тож потрібно робити те, що ти сам кажеш. І я би хотів би, щоб ця наша захист України, ця війна-оборона, вона стала загальнонаціональним питанням. А так у нас виходить, що захистом України мають займатися ті добровольці, що пішли самі. А всі інші кажуть: ну от ви пішли, ви воюєте, ну вперед воюєте, а нам це не цікаво. Так ворога не перемогти. Ну і, до речі, кожен раз, коли кожен думає, що ворог закінчить свій наступ десь в чужому місті, в чужому селищі, там, де він не живе, то це величезна помилка. Ворог зупиниться тільки на кордоні України з Угорщиною, Польщею, Словаччиною, Румунією. Тільки тоді. Це не перебільшення. От скажи мені, може, ну от хтось каже: да ви жахаєте, це неправда. От вони вийдуть на адмінкордон і зупиняться в Донецькій області. Все йде. Я перебільшую? Скажи мені, будь ласка. А знаєш, Борислава, в 22-23 році, коли ми воювали на Бахмуті, ми жили у місті Костянтинівка Донецької області, а виїжджали на евакуацію на стаб-пункт на Бахмут. І Вибач, ми теж жили, 72-га теж в Констасі тоді була. І мешканці Костянтинівки працювали супермаркети, банки, магазини, громадський транспорт, діти ходили до шкіли, до садочків. І я питав цих людей: а що ви будете робити, якщо війна прийде до вас? Вони казали: та ні, Костянтинівка далеко, вони сюди не дійдуть. І що ми бачимо? Зараз Костянтинівка зруйнована. Зараз бої точаться навколо міста, а іноді в межах міста. І от так само мешканці там Краматорська, Слов'янська, Запоріжжя, інших населених пунктів, вони думають, що війна до них не дійде. Але зверніть увагу, росіяни, наші вороги, вони навіть не починали мобілізацію. Зараз вони перебиваються виключно найманцями. А тепер уявіть, що вони зроблять мобілізацію, декілька мільйонів осіб мобілізують і кинуть на війну проти нас. Яким ресурсом ми будемо відбиватися і захищатися? І те, що людина думає, що до фронту 100, 200, 300 кілометрів, якщо не буде кому захищати, то це за декілька днів долається. Давайте пригадаємо початок війни. Лютий, березень 22-го року. З якою швидкістю ворог рухався
через Чернігівську, Сумську, Полтавську, Київську області. Ну це просто маршовим ходом доходили фактично з лівого берегу до Броварів фактично дійшли. З правого берегу фактично до Ірпеня дійшли. Ми в перші дні війни працювали в Ірпені на евакуації. Тобто ворог за декілька днів дійшов фактично до Києва. Якщо в них чисельність війська буде в десятки, в сотні разів переважати наше, то цей марш може абсолютно повторитися. Тому я би не думав на місці наших українців, що я живу далеко від лінії фронту, то ворог до нас не дійде. Пригадуйте постійно, пригадуйте, що було на початку війни. Я підтверджую твої слова. Більше того, нас коли везли, то везли на позицію через Нью-Йорк, через Торецьк. Якраз провоз був саме тоді. Пам'ятаєш ці моменти, бо інакше не можна було проїхати. І нас коли везли, ми проїжджали через Торецьк, там напроти заправки, заправка справа, зліва магазин якраз був. Ми зупинилися, щоб купити там, відверто, смаколики якісь, хтось морозиво купив, бо смачніше за морозиво тоді нічого не було. Пекло було. І люди, це було десь 10 ранка, в 9 ранку, вони вже бухі були, бухі валялися. І я тоді казав, що це? І там був з нами мій побратим, який місцевий був міліціонер колись, потім поліцейський, і він каже, а це ж дуни. Їм байдуже, під яким прапором бухати. Вони ще не розуміють, що коли війна прийде, вона забере в них все. І я там з місцевими почав говорити так жартівливо, мов, ви розумієте, що може статися? І я почув фразу, та нічого не буде, це ви нас лякаєте. Це історія. І поки нам з тобою кажуть, що ми людей лякаємо, на жаль, війна не закінчується, а фронт просувається не в бік Москви, а в бік Києва. І так, хтось каже, та на 70 метрів на добу. На добу так. Порахуйте на рік, на 2, на 3. І так буде не завжди. Бо хлопці і дівчата на нулі закінчуються, вони втомлюються і психологічно, і фізично, і треба їх посилювати. І про це треба казати. Тому я завжди кажу, приєднуйтесь до ЗСУ, бо це єдина сила, яка дійсно дає відсіч ворогу і яка може бути запорукою того, що в Україні є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде майбутнього. України не буде. І про це теж треба казати. Але дивись, Зеленський підписав указ. Чоловікам віком від 60 років відтепер можна проходити військову службу за контрактом. Це стало важливим саме завдяки тому, що Зеленський підписав указ. А який указ має підписати Зеленський, щоб пішли служити Баканов, Єрмак, Чернишов, Колюбаєв, Малюська, колишній міністр юстиції, який так захищав інтереси України, Трухін, замість того, щоб тихесенько піти в ліс, Міндіч, може, повернеться з Ізраїлю і піде на фронт. Це ж він та інші друзі президента, його бізнес-партнери, колеги. Що повинно статися, щоб вони погодилися на військову службу за контрактом? Ведучий телебачення Вадим Карп'як самостійно, добровільно нещодавно мобілізувався в десант. А що заважає пропагандистам влади Іванову, Петрову, Золкіну та Лещенку мобілізуватися? І головне, оце підписаний указ. Чи не стане він можливістю для так званих радянських полковників прийти знову на службу, саме полковники, підполковники, і повернути радянські традиції у армії, яка намагається стати європейською? Бориславе, чесно кажучи, я вже почав казати про те, що найкраще це коли ти робиш власним прикладом. Я вже згадував королеву Норвегії, і ми можемо пригадати монарші родини європейських країн, де не лише європейських, чесно кажучи, де вважається обов'язковим, щоб член монаршої родини пройшов службу в армії. А деякі члени монаршої родини навіть були на справжній війні, як принц з Великої Британії, я не пам'ятаю. Принц Гаррі. Так, принц Гаррі був взагалі в Афганістані вертолетником, кулеметником, тобто людина, вона... До речі, нещодавно дуже жорстко відповів Трампу, коли той зневажливо поставився до жертв британців у цій війні. Тому що він воїн. Чесно хочу сказати, той, хто був на війні і бачив смерть, і вона, як я кажу, сидить поруч з нами, то
ця людина вже, ну, важко її чимось злякати, от чесно кажу. Важко її налякати, там, тебе вб'ють, мене вб'ють, мене вже 100 разів могли вбити, там тебе погрожують, ну що ви мені погрожуєте? Ми бачили таке, що вам навіть уявити важко. От, відповідно, просто принц бачив війну, і він був воїном, тому він може не боятися відповідати навіть Трампу. А що би я хотів сказати, що насправді оцей приклад, який би був дуже важливий, він спонукав би до соціальної рівності. От зараз багато ухилянтів, що відмовляються від мобілізації, уникають мобілізацію, кажуть, от чому депутати там, чиновники, їхні діти не воюють, не служать. Певною мірою це є дійсно соціальною проблемою. Бо якщо служать тільки люди з бідних родин, з бідних кіл, то це неправильно. От, і навпаки, дуже медійно, дуже потужно було би показувати, у нас є в Україні такі прецеденти, коли видатні діячі, журналісти, актори, спортсмени, політики деякі, вони ставали до лав Збройних сил і знаходяться не просто десь у тилу, а на лінії фронту. Тобто вони реально докладаються до захисту України. Але якщо б це було масово, якщо б аристократією, або хоча б не аристократією, а лідерами в країні були ті люди, що були на війні, що безпосередньо приймали участь у захисті батьківщини, що були прикладом, що вели за собою, ну це було б дуже емоційно, інформаційно, корисно, було б великим би прикладом. Тому я би порадив би тим людям, на яких дивляться, які фактично роблять інформаційну політику в країні, щоб вони власним прикладом показували те, що країну потрібно захищати. Якщо ми її не зможемо захистити, ні у кого не буде майбутнього. Ні у тих, хто сидять у міністерських кабінетах і Верховної Ради, ні у тих, що працюють десь у полі, в офісі або на підприємстві. Ні у кого не буде майбутнього. Росіяни, наші вороги, не будуть нікого жаліти. І ті, що стали колаборантами на тимчасово окупованих територіях, вони не знайшли собі у колаборації з окупантом кращого майбутнього. Абсолютно ніхто не знайшов і не став щасливий. Ні для кого не буде хорошого майбутнього. Що стосується твого питання стосовно старих полковників, я взагалі не розумію, що би вони могли робити в Збройних силах і чим би вони могли Збройні сили підсилити. Ну хіба що десь там на забезпеченні. А в умовах сучасної високотехнологічної війни, якщо ти хоча б пару місяців, 2-3 місяці, не в контексті того, що відбувається, не на фронті, не спостерігаєш, не приймаєш безпосередньої участі, ти втрачаєш відчуття реалій того, що відбувається на фронті. Якщо порівняти 22-й, 23-й рік і 25-й, початок 26-го, це абсолютно різні війни. Абсолютно. Десь в 23-му році стався технологічний перелом. І безпілотні комплекси, і морські, і повітряні, і сухопутні, вони повністю змінили лінію і бойових дій, і характер бойових дій. Війна стала зовсім іншою. Якщо на початку, в 22-му, 23-му, ми не боялися безпілотників, найбільшою проблемою для нас, я кажу про мед для евакуації, була арта. Арта, міномети теж належать до арти, і снайпера, а також то зараз і снайпера не потрібні. Вже кіл-зона, лінія ураження, вона стала настільки величезною, 30-40 кілометрів може розділяти лінію зіткнення, але вся ця 30-40 кілометрів десятки, сотні дронів працюють, які по тебе чекають, щоб тебе вбити. І відповідно війна змінилася, і вона змінюється, і як старі полковники, які вчили, як марширувати на плацу, як чистити кірзові сапоги,
чим вони зараз зможуть командувати, і як вони зараз зможуть допомогти війську, ну, чесно кажучи, я не знаю. Так само. Але трохи хочу додати, коли кажуть, що не воюють діти, не воюють військові, а не воюють депутати, не воюють прокурори. Я знаю особисто детективів НАБУ, які воюють. Я знаю прокурорів САП, які воюють. Разом зі мною, народним депутатом України, воював інший народний депутат в 72-й бригаді Ігор Луценко. Я знаю, я пам'ятаю, що загинув Олег Барно, народний депутат. Я дуже добре пам'ятаю історію Олександра Булейкова, який добровольно мобілізувався в 22-му році. Це син судді Верховного суду України, воював в складі окремої 81-ї аеромобільної бригади ДШВ, і в 24-му році, фактично рублячись на бойовому завданні на Лимані в Серебрянському лісі, отримав важкі поранення та, на жаль, втратив обидві ноги. Я пам'ятаю, я можу називати далі. Володя Омелян був поранений, колишній міністр інфраструктури. Рома Костенко, депутат, зараз секретар комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, розвідки, не просто рубився, а пліч-опліч генералом Марченко боронили аеропорт в прямому фізичному бою, коли захищали Миколаївський аеропорт. Притому до того і один і інший були в Донецькому аеропорту. Я можу називати і далі. Величезна кількість людей, про яких кажуть, от хай вони воюють, а ми воюємо або воювали. І це є вже. Тому це ж не виправдання для людей. Але от тут я погоджуюсь з тобою, що якщо б люди, які мали відношення до прямого контакту або, скажімо так, орбіти влади, теж пішли воювати, ну це би вибило головний аргумент і мотивувало б багато людей. Бо коли ми бачимо, що друзі, скажімо так, керівництва країни боронять або Ужгородський котел, або Мукачевський, або сидять десь, боронять Майамщину, до речі, дуже вдало боронять. Там жодного російського окупанта. Тільки ті російськомовні, які туди приїхали і там живуть за бабло. Але ж при всьому цьому ситуацію це не виправляє. Ну і історію з полковниками. Я сьогодні говорив з одним комбрігом, і він мені каже, а ми ж розуміємо, що буде. Піхоту це не дасть. А от повертатися будуть ті, хто потім будуть отримувати якісь посади і тягнути бюджети з держави та фактично займати посади. А нам вони ж не потрібні. Штаби і так укомплектовані. Потрібні, щоб були ефективні лейтенанти, командири рот, командири взводів, командири батальйонів. От хто потрібен. Але щось кудись ми не туди рухаємось. Не знаю, ми подивимося, що буде з цього. Скажи мені, будь ласка, повертаючись до теми, яка тобі дуже близька. Коли я служив, я кожного ранку накладав тфілін і читав Шма Ісраїль. І поряд зі мною були люди з різними релігіями. Католики, православні, були люди агностики, відверто. Але всі вони просили, ти теж помолись, на війні дуже всі ми віримо в Бога. До речі, є така приказка, яку приписують Аугусто Піночету, що коли починається війна, люди кличуть солдата і згадують про Бога. Коли війна закінчується, солдата судять, а про Бога забувають. Скажи, будь ласка, як часто сьогодні згадують про Бога на фронті? Це залежить від взагалі релігійності людини. Є такі люди, які, опиняючись на фронті, вони починають розуміти, що без Бога, без Божої допомоги тут взагалі неможливо вижити. Є люди, що в цивільному житті були невіруючими або атеїстами, і вони такими залишаються і на фронті. Збройні сили, вони відображають в цілому стан суспільства. Як в суспільстві є віруючі і невіруючі, так само і в Збройних силах є віруючі і невіруючі. Є люди різних релігій, різних конфесій. Знаєте, проблема в тому полягає, що якби люди спирались на Божі цінності, вони були б і спокійніші, і врівноваженіші на війні. Вони принаймні розуміли сенс свого життя, для чого ти живеш, хто ти, для чого ти створена людина, які в тебе є чесноти. І людина, яка має певні принципи,
якісь світоглядні позиції, вона більш спокійна, більш стабільна, врівноважена. І всі ці стреси, з якими ми стикаємось на війні, віруючій людині, от відверто хочу сказати, легше переносити. Бо вона має підґрунтя, вона має те, на що спертися. Навіть коли їй дуже важко, коли їй дуже страшно. Вона покладається на Бога, вона звертається до Бога. А це вже величезна підтримка. І психологічна підтримка, і підтримка на морально-вольових. Тому, чесно кажучи, я би бажав би, щоб на війні в умовах цих постійних небезпек, виснаження, стресів, щоб люди були віруючими, тоді їм буде легше перенести всі ці тяготи війни. При всьому цьому росіяни використовують релігію як зброю? Абсолютно. І чи є приклади цьому? Та вся релігія в Росії це використовується владою як інформаційна пропагандистська зброя, іноді навіть диверсійна. Ну, от я можу судити, наприклад, по прикладу мусульман. Я сам 13 років був муфтієм, і я навчався у Росії у Московському ісламському університеті. Тобто я багато знаю з тієї мусульманської релігійної кухні, що існує в стані нашого ворога. І коли почалось повномасштабне вторгнення, жоден офіційний російський муфтій не висловився проти війни. Жоден. А більшість з них, вони усіляко підтримували і виправдовували війну проти нас і продовжують це робити, освячуючи і виправдовуючи вбивство України, знищення, геноцид українського народу. І це ж роблять не лише мусульмани, це роблять абсолютно всі офіційні релігійні церкви і конфесії в Росії, а тон задає Російська православна церква. Коли патріарх Кирил фактично виправдовує вбивство і знищення українців, в тому числі і цивільних, в тому числі і той Холодомор, який зараз відбувається, фактично церква освячує зброю і закликає навіть злочинців, там з місць ув'язнення, наприклад, їхати, воювати, і цим вони ніби виправляються перед Богом за свої гріхи і провини. Фактично, церква і релігії в Росії, вони стали інструментом влади. І вони вже закликають не до Божих цінностей, не до того, в що мають вірити віруючі, не в ті чесноти, які вони мають впроваджувати, а вони виконують настанови держави і державної світської влади. Вони виправдовують війну і агресію і приймають активну і дієву участь, в тому числі у вербуванні, у пропаганді, у диверсійній діяльності. Тобто в Росії церква не стоїть осторонь від війни. Вона активний інструмент агресії і вбивства українців. І я би хотів після нашої перемоги побачити на лаві підсудних не лише військово-політичне керівництво, не лише пропагандистів, але і релігійних діячів, які закликали до війни проти України і до знищення українців. Дай Боже, щоб твої слова він почув, і так і все і сталося. Але це станеться завдяки зусиллям Збройних сил України і при відверто помітних рухах всередині Росії. Але скажи мені, будь ласка, чи бачиш ти сьогодні рухи на звільнення від поневолених народів, які сьогодні є в Росії? Чи є дійсно там цей рух, чи це скоріше там хочеться бачити його? Я спілкуюсь з Лігою вільних націй. Це поневолені народи Росії, їхні представники, які в еміграції, ну звісно, що на території Росії це неможливо, які в еміграції проводять політику повстання після розвалу Росії незалежних національних держав. І ми тут не бачимо, але рух цей потрохи набирає популярності. В багатьох регіонах, особливо це національні республіки. Це поневолені національні республіки, які нещадно обкрадаються Москвою, і чоловіче населення цих республік відправляється у якості гарматного м'яса на війну проти України. От там ці ідеї, вони живуть, вони поширюються, вони знаходять своїх
прихильників. І насправді я хочу, Бориславе, чесно сказати, що для мене, особисто для мене, наша українська перемога – це розвал Росії як єдиної держави на купу незалежних держав і постання незалежних національних держав. Тоді Росія не буде сукупної мати військової міці, економічної міці, політичної єдності для того, щоб знову напасти на Україну і продовжувати окупацію, агресію, вбивства на наших українців. По-іншому, не вихід на кордони 91-го року, не замороження військового конфлікту не позбавить нас від подальшої агресії. Ми всі думали, що коли почалась окупація Криму і окремих регіонів Донбасу, що можна цей конфлікт заморозити. А насправді наш ворог використовував час для підготовки для повномасштабного нападу. І якщо собі уявити, що конфлікт буде знову заморожений, імперська, шовіністична Росія, де всі живуть реваншизмом, де сам сенс існування цієї недодержави – це знищувати, захоплювати і грабувати інших. Вони не зупиняться. Вони, причому про це абсолютно відкрито кажуть. Вони відкрито кажуть, що їм потрібна вся Україна. Їм потрібні країни Балтії, Молдова, Грузія, що вони хочуть відновити Радянський Союз. І навіть далі вони, розповідаючи про свої апетити, вони абсолютно відкрито заявляють про те, що потрібно повернутися до ситуації 56-го року, коли були країни Варшавського договору, в тому числі і ті європейські країни, які зараз входять до Євросоюзу і до блоку НАТО. І Росія абсолютно прямим текстом вимагає виведення усього важкого озброєння з тих колишніх країн Варшавського договору, а наступним кроком буде підпорядкування цих країн забаганкам Росії. Тобто вони абсолютно реально живуть оцим реваншизмом, бажанням далі воювати, далі захоплювати. То відповідно єдина можлива для нас, для українців, зберегтися від знищення, від фізичного знищення, просто української нації зберегтися – це розвал Росії. Тож, відповідно, ми всі маємо працювати на демонтаж Російської Федерації. По-іншому, у нас немає майбутнього по-іншому. Я взагалі не бачу ніяких заперечень, всіляко підтримую це і кажу, що так і буде. Але потрібний час і зусилля. Якщо просто чекати, нічого не буде. Треба зусилля і треба підштовхувати ці процеси. Щоб поставити крапку взагалі в питанні армії, є ще одне питання, яке я не можу не підняти. Бо майже всі військові кажуть про це, а от мені цікаво, як у вас, у медиків, ви теж з цим стикаєтесь? Бо солдати і офіцери стогнуть вже 4-й рік через УПА, Українську паперову армію. Ну, добре, що нема журналу поки що обліку старлінків. Але от багато хто каже, що УПА – це реальна проблема, яка займає багато часу і знижує ефективність військових, ніж якийсь корисний елемент. Якої ти думки з цього? Чи ти з тим не стикаєшся і це кажеш, не знаю, про що йде мова? Борислав, чому ти вважаєш, що не існує журналу обліку старлінків? Він існує. Та ну, припини, не може бути. Вже є? Ну, справа в тому, що старлінки – це теж військове майно. І як все військове майно... ж вони волонтерські переважна більшість. Переважна більшість волонтерська. Ну, більшість волонтерська, але є ті, що належать Збройним силам. І от ті, що безпосередньо є військовим майном, вони облікуються, вони реєструються. І існує журнал обліку старлінків. Я хочу більше сказати, мені доводилось в попередньому батальйоні заповнювати 9 журналів кожного дня. І я ввечері сідав, брав, і години 1,5-2 я заповнював журнали усілякі. От, ми дуже багато жартів в армії є про це. Я не знаю, ну нам вже анонсували, що частину цього документу обігу буде в електронному вигляді. І зараз, наприклад, за допомогою Армії Плюс мені вже надходять рапорти, наприклад, від моїх там солдат, сержантів, я передаю їх далі. І це вже не потрібно там писати на папірці, шукати командира, щоб він підписав, а в тебе потім головняк, як передати вищестоячому командиру.
Тобто, ну, певною мірою ми рухаємося в позитивному напрямку. Але армія – це такий величезний організм, такий величезний механізм, де все має бути пораховано. Да, там від кількості картоплі до кількості танків. І відповідно, ну, якось воно так існує, я навіть не знаю, чи взагалі ця проблема рішається, чи вона, можливо, взагалі не піддається вирішенню. І ми жартуємо, що якщо всі журнали стануть електронними, то буде журнал обліку електронних журналів. Ну, тут головне його вчасно заповнювати і не забувати, що треба... Ну, дивись, це ми з тобою жартуємо. Переважна більшість людей не може зрозуміти взагалі, про що мова. Вони просто не уявляють, скільки часу це займає, і що є така штука, як журнал реєстрації журналів. Я ж не жартую, правильно я кажу? Не жартуєте. Але ж це коли я пояснюю людям, а вони кажуть, а навіщо? І я кажу, знаєте, є деякі речі, які не можна зрозуміти або пояснити, треба просто виконувати. І, до речі, після служби ЗСУ я повірив, що фраза «хто в армії служив, то в цирку не сміється» має підґрунтя. Ну, при всьому цьому, Саїде, я хочу подякувати тобі за сьогоднішню бесіду, за твоє спілкування і за те, що знаходиш час. Замість того, щоб відпочити після служби, відпочити, ну, дійсно, тому що я знаю, що таке відпочинок в армії. Я хочу подякувати за те, що ти знаходиш час і пояснюєш людям, що відбувається. І я сподіваюся, що твої слова доб'ються до чиїх сердець, а також до чиїхось мізків і змінять ставлення на правильне і позитивне. Дякую тобі, дякую за службу. Тримаємося, все буде Україна. Я бажаю здоров'я, слава Україні. Героям слава! Друзі, ви подивилися цю програму. Далі, використовуючи своє критичне мислення і вміння аналізувати, розуміти, що треба робити для того, щоб країна вистояла і ситуація стала краще. Для того, щоб мінімізувати негатив і отримати максимальний позитив. І у будь-якому випадку пам'ятайте, що єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє, залишаються Збройні Сили України. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились, дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Дякую, що ви були активні і не пасивні. Тримаємося. Па-па.